Хмельничанин Василь Драч прийшов у Державний архів Хмельницької області по довідку. Чоловік розповідає, хоче дізнатися про свій родовід. Починаючи з діда, який 1880 року народжений. Хочеться залишити дітям це, тому що за період тих часів, які ми прожили значну частину свого життя, це було неможливо, так як різні були моменти щодо історії нашої сім'ї, в тому числі і розкуркування і так далі. То я би хотів, щоб вже мої внуки знали. На період війни читальний зал не працює, розповідає начальниця відділу інформації і документів Державного архіву Хмельницької області Наталія Кузьміна. Також, за її словами, не можуть отримати інформацію на свої запити громадяни Росії та Білорусі. Це пов'язано з воєнним станом, це пов'язано з розривом дипломатичних відносин і це пов'язано ще з збереженням архівного фонду України. У цьому сховищі зберігаються документи, в яких працівники архіву шукають інформацію для запитів, розповідає заступник директора Державного архіву в Хмельницькій області Олександр Войтович. Одна з найстаріших книжок у нас – книга Тинянського Римо-католицького костелу за 1717-1769 роки. Значна кількість їх вже оцифрована і видається у вигляді цифрових копій у читальному залі для того, щоб зменшити, скажімо так, фізичний вплив на ці книжки і продовжити їхнє життя. Наталія Кузьміна каже, які запити подавали громадяни Росії та Білорусі до Державного архіву в Хмельницькій області. Це стосується і генеалогічних досліджень, підтвердження біографічних даних, ну і періодично так пенсійний фонд нас запрошував, або громадяни самостійно питали про інформацію щодо підтвердження роботи в певних організаціях. Як розповідає Олександр Войтович, такі документи визнавали у Росії. Вони піднімалися і робилися відповідні довідки, аби копії цих документів надсилалися. Звичайно, існували міждержавні угоди, тому цей процес був унормований на законодавчому рівні, і вони визнавалися відповідними органами. 31 звернення протягом перших двох місяців цього року було до Державного архіву Хмельницької області від громадян Росії та Білорусі. Це на 25 менше, ніж за аналогічний період минулоріч, каже Наталія Кузьміна. Розповідає, як вплине розрив відносин. Трохи, може, складніше буде питання, якщо підтвердити стосовно роботи людям. Тобто вони оформляються на пенсію і, відповідно, не зможуть взяти довідку, яка підтверджувала стаж. За словами Наталії Кузьміної, громадяни України можуть отримати інформацію та відповіді на свої запити без перешкод у робочі дні Державного архіву. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.